Туристичний бум в іспанському селі Хускар. Усі будинки цього населеного пункту пофарбовані в блакитний колір. Так, місто готували до зйомок і прем'єри голівудської стрічки «Смурфи». Після випуску фільму мешканці вирішили зберегти колір для розвитку туристичної галузі. І виявилося, що не дарма. За останній рік Хускар відвідали понад 100 тисяч туристів. Кількість підприємств малого бізнесу зросла майже учетверо. Ці блакитні будиночки – не оптичний обман, а частинка Голівуда в іспанській Андалусії. Село Хускар колись традиційно біле, як і більшість місцевих поселень. І ще понад рік тому обрали як декорації для зйомок та реклами фільму «Смурфи». Це стрічка про пригоди чарівних істот блакитного кольору, що несподівано потрапляють у сучасний Нью-Йорк. Коли зйомки закінчилися, населення на спеціальному референдумі проголосувало за те, щоб не повертати місту автентичного вигляду. Адже до Хускара із населенням усього у 200 осіб почали прибувати сотні тисяч туристів. Я приїхала сюди вперше. У інтернеті було багато реклами. І я дуже хотіла побачити, як насправді виглядає блакитне село, як зустрінуть мене місцеві мешканці, і, звісно, відчути, як живуть смурфи. Я дуже задоволена цією подорожю і кожному порекомендую сюди приїхати. Для того, щоб відтворити містечко смурфів, у блакитний колір перефарбували усі споруди, навіть шпиталь і церкву. Знадобилося 9 тисяч літрів фарби. Далі у місті почали з'являтися малюнки та скульптури чарівних персонажів, проводитися тематичні весілля і спеціальні смурф-ярмарки. Смурфи привнесли багато креативності у страви, які я готую. По-перше, блакитний колір. Особливо це помітно в десертах. Зараз у нашому меню блакитні тістечка, млинці і напої. Також через особливий зв'язок між смурфами і грибами, адже вони живуть у грибах в магічному лісі, я додав більше грибів у наші страви. Смурфи, іще відомі як смерфи чи штрумфи, уперше з'явилися у коміксі бельгійського художника П'єра К'юліфора наприкінці 50-х років минулого сторіччя. Відтоді поширилися як моделі іграшок, герої анімаційних фільмів і повнометражних стрічок. Для Хускара блакитні створіння стали не лише талісманом, але й символом процвітання та розвитку. Туристичний бум в іспанському селі Хускар. Усі будинки цього населеного пункту пофарбовані в блакитний колір. Так, місто готували до зйомок і прем'єри голівудської стрічки «Смурфи». Після випуску фільму мешканці вирішили зберегти колір для розвитку туристичної галузі. І виявилося, що не дарма. За останній рік Хускар відвідали понад 100 тисяч туристів. Кількість підприємств малого бізнесу зросла майже учетверо. Ці блакитні будиночки – не оптичний обман, а частинка Голівуда в іспанській Андалусії. Село Хускар колись традиційно біле, як і більшість місцевих поселень. І ще понад рік тому обрали як декорації для зйомок та реклами фільму «Смурфи». Це стрічка про пригоди чарівних істот блакитного кольору, що несподівано потрапляють у сучасний Нью-Йорк. Коли зйомки закінчилися, населення на спеціальному референдумі проголосувало за те, щоб не повертати місту автентичного вигляду. Адже до Хускара із населенням усього у 200 осіб почали прибувати сотні тисяч туристів. Я приїхала сюди вперше. У інтернеті було багато реклами. І я дуже хотіла побачити, як насправді виглядає блакитне село, як зустрінуть мене місцеві мешканці, і, звісно, відчути, як живуть смурфи. Я дуже задоволена цією подорожю і кожному порекомендую сюди приїхати. Для того, щоб відтворити містечко смурфів, у блакитний колір перефарбували усі споруди, навіть шпиталь і церкву. Знадобилося 9 тисяч літрів фарби. Далі у місті почали з'являтися малюнки та скульптури чарівних персонажів, проводитися тематичні весілля і спеціальні смурф-ярмарки. Смурфи привнесли багато креативності у страви, які я готую. По-перше, блакитний колір. Особливо це помітно в десертах. Зараз у нашому меню блакитні тістечка, млинці і напої. Також через особливий зв'язок між смурфами і грибами, адже вони живуть у грибах в магічному лісі, я додав більше грибів у наші страви. Смурфи, іще відомі як смерфи чи штрумфи, уперше з'явилися у коміксі бельгійського художника П'єра К'юліфора наприкінці 50-х років минулого сторіччя. Відтоді поширилися як моделі іграшок, герої анімаційних фільмів і повнометражних стрічок. Для Хускара блакитні створіння стали не лише талісманом, але й символом процвітання та розвитку.